Протягом 2 днів у Миколаєві тривав відкритий чемпіонат області з панкратіону. Поборотися за звання кращих з'їхалися близько 200 спортсменів, представників нашого регіону та сусідніх областей. Федерація змішаних єдиноборств «Панкратіон» в Миколаєві почала функціонувати 2012 року. З того часу щорічно проводяться турніри. Цього разу відкритий чемпіонат області був присвячений 27-й річниці виведення радянських військ з Республіки Афганістан. У спортивному залі загальноосвітньої школи номер 18 змагалися юні та дорослі спортсмени з Одеси, Енергодару, Каховки, Вознесенська та Миколаєва. Загалом 200 учасників. Ну, во-первых, спортсменам это даёт опыт, во-первых. Во-вторых, общение с другими командами, чтобы они набирали опыта в таких поединках. Это, во-первых, спортивная дружба. Второе, что это связь между всевозможными клубами. Мы дружим со всеми. То есть смешанное единоборство, это очень многие клубы занимаются этим. И мы чтим память. За багато років турніри зі змішаних єдиноборств досягли високого рівня. Йдеться не лише про спортивні нагороди і місця, але й про виховання підростаючого покоління. Постійними співорганізаторами змагань виступають члени Миколаївської обласної спілки воїнів-інтернаціоналістів та запасу. Тобто це достатньо длительна і плодотворна робота по вихованню не тільки спортсменів, але й нормальних хлопців, які получают, общаясь с участниками боевых действий в Афганистане, получают какой-то, может быть, жизненный урок, какие-то нравственные приоритеты. Вот. То есть это действительно хорошая, нормальная, плодотворная работа. Павло Москальов, Руслан Иванов, телевизионные новости Миколаївщини.